Чечені та кидали гранати. У Бучі пройшли навчання з територіальної оборони. Осінні толоки. Ірпінські активісти очищували ліс від сміття. Вершниці, каскадерки та бої з мечами. В Ірпені влаштували шоу на конях. Про це не тільки далі у випуску. У студії Анна Кольовошко. Вітаю. Голова Pfizer спрогнозував терміни закінчення пандемії коронавірусу. Генеральний директор Альберт Бурла припускає, що повернення до нормального життя станеться протягом року. Його припущення узгоджується з прогнозом генерального директора компанії Moderna Стефана Банцеля. До звичного життя світ повернеться через рік, проте за певних умов. Для цього, стверджують фармацевти, буде необхідно щорічно робити щеплення від коронавірусу. Також у планах компанії Pfizer створення вакцини, що діятиме протягом року. Збирали автомат Калашнікова, стріляли у мішені та кидали гранати. У Бучанському районі навчаються обороняти країну від агресорів. Практика територіальної оборони проходить 10 днів. А навчають бійців досвідчені військовослужбовці, які мають бойовий досвід. На стрільбищі побувала і Дар'я Сафронова. Тут, у Крюківщині, на стрільбищі учасники тероборони відпрацьовують навички стрільби з автомата Калашнікова. Кожен має, боєць отримує набої, кожен пройшов інструктаж, кожен має захисний і шолом, і бронежилет. Все відбувається згідно інструктажів, які фахівці зараз тут дають. Я думаю, що кожен із учасників тероборони отримає такі дуже непогані навички в стрільбі. У разі воєнної загрози бійці Бучанського району зможуть боронити свої території від нападників. Добре відпрацьовувати вправу стрільби. І дуже добре, що є дуже багато молодих хлопців, які ще навіть не стріляли. Тут їм дають навики, допомагають ознайомитися зі зброєю. Це дуже приємно. Нещодавно бійці склали присягу на вірність України. Впродовж 10 днів проходять навчання. За їхньою безпекою слідкують та надають допомогу досвідчені інструктори. Тут є стрільці, які вже мають досвід стрільби, а деякі, я сьогодні бачив двох людей, які перший раз тримають зброю в руках. Тобто люди дуже різні. Хто вміє і хто має досвід, з тими краще. А за іншими треба за кожною операцією дивитися, нагадувати кожну операцію. Аби вправно стріляти, навчаються розбирати та збирати автомати. Бійці, які ніколи не тримали зброю в руках, вже практикують свої навички. Магазин кладемо окремо. Так, правильно, знімаємо запобіжник, затвор, пересуємо в сторону, спустили гачок. Ми вже там патрони, якщо й був, ні, це останнє. До батальйону завезли нові калашникови. Найпоширеніш у світі стрілецьку зброю розкладали та складали на час. Потихеньку розповіли, але це все робиться на час. Це практичне заняття, яке робиться нормативно. 3, 2, 1. Крім стрільбищ, учасники територіальної оборони вчилися вправлятися із протитанковими гранатами. Протитанкові гранати призначені для боротьби з танками та іншими броньованими цілями, а також для руйнування міцних перешкод і сховищ польового типу. Щоб наші громадяни могли дати нормальний опір наразі якоїсь більш суттєвої агресії, ніж зараз є. Щоб люди були підготовлені та вправно могли відповідати агресорам. Нових учасників тероборони інструктували військовослужбовці, що мають досвід війни та спортивних змагань. Вони виступають на сьогоднішній день безпосередньо інструкторами. Вони контролюють проведення процесу стрільб, прививають культуру поводження зі зброєю. Територіальна оборона діє не лише у Бучанському районі, а й по всій Україні. Для підготовки і забезпечення навчального процесу організація співпрацює зі Збройними силами України. Командування територіальної оборони пропонує усім бажаючим долучитися до навчань. Дар'я Сафронова, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Екоактивісти з плакатами вийшли на кліматичний марш у центрі Києва та в інших містах України. В акції взяли участь сотні людей і понад 30 громадських рухів і організацій. Мета – нагадати людям про загрозу зміни клімату і пов'язаних із цим природних катаклізмів. Марш розпочався на Михайлівській площі. Звідти активісти попрямували до Верховної Ради через Майдан Незалежності. Учасники вимагали від влади збільшити фінансування в держбюджеті на захист екології і запобігти негативним наслідкам стихійних лих.
Очистити ліс від сміття та смороду. Таке завдання поставили перед собою ірпінські активісти та депутати міської ради. Біля набережної Небайдужі вирішили допомогти природі та провели толоку. На екологічну акцію завітали і журналісти «Погляду». Вітер та легкий дощ не завадив небайдужим прибрати ірпінський ліс. Осінньою толокою біля набережної активісти та депутати закликають місцевих мешканців відповідально ставитися до навколишнього середовища. Ми заходимо сюди, а бачимо лише сміття. Купа сміття, ми йдемо по сміттю і аж вздовж всього лісу. Ми зібрались тут, щоб очистити ірпінський ліс. І хочу я закликати усіх і кожного досить смітити в ірпінському лісі. Провести час у задоволення собі та на користь природі. Кожен охочий може зробити свій внесок у захист довкілля та почати прибирати. Для того, щоб максимально показати молоді і громадянам нашої ірпінської ОТГ, що чистота понад усе. Якщо ми разом можемо взятися, стати до справи і зробити це ефективно, то це буде максимально більше користі від цього, ніж якщо ми будемо залучати якісь професійні організації до цього. Тобто самі люди мають відповідати за чистоту свого ОТГ. Солідарна молодь вже не вперше проводить толоку. Раніше вони прибирали сміття в лісі біля селища Коцюбинське. Видно, що цей ліс не настільки він засмічений, і якби в першу чергу це заслуга людей, які тут проживають. Але все-таки є певні питання, тому їх потрібно вирішувати. До екологічної ініціативи долучилися і депутати Ірпінської міської ради. Абсолютно всіх закликаємо бути дуже пильними в питанні екології, розуміти, що чистота залежить виключно тільки від тих, хто проживає в цій місцевості. Якщо ми будемо дотримуватись цього порядку, то всі гості, які будуть приїжджати до нас, бачачи, що у нас дуже чисто, завжди ж будуть також підтримувати цю чистоту. Небайдужі закликають усіх громадян підтримувати чисту екологію та долучатися до екологічних ініціатив. Сильні! Бо солідарні! Кожен може власним прикладом показати, що чистота й охайність має панувати не лише у власних домівках, а й на вулицях міста. Дар'я Сафронова, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». 400-річний дуб у Гостомелі отримав охоронний знак «Дуб-оберіг». Дерево обхватом у 5 метрів знаходиться на Баланівці по вулиці Молодіжна. Він має статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення. Таких прадавніх велетнів дубів лишилося в межах Київщини лише з півдесятка. Охоронний знак ботанічної пам'ятки «Дуб-оберіг» з'явився у рамках співпраці КОДА з відділом екології та енергоефективності Гостомельської селищної ради. Водії у Києві оминають затори тротуарами та ледь не збивають пішоходів. А у Броварському районі пенсіонерку з онуком на переході збила автівка. Тим часом у Києві на Броварському проспекті люди не можуть доїхати додому через ремонт дороги. Детальніше про це у дайджесті новин. Ледь не затисли пішоходів на тротуарі. У Києві водії регулярно порушують правила дорожнього руху при об'їзді заторів. Так, автомобіль Volkswagen виїхав на тротуар, тому пішоходам довелося пропускати авто, що їхало просто на людей. Кияни обурені, бо такі дії водіїв загрожують життю та здоров'ю пішоходів. При цьому порушники не отримують покарання. Пенсіонерку та її онука збили на пішохідному переході. У селищі Велика Димарка Броварського району автомобіль «Деолано» здійснив наїзд на пішоходів. Жінку та дитину доставили до місцевої лікарні. Авто вилучили та помістили на майданчик тимчасового тримання. Слідчі поліції з'ясовують обставини. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. На ділянці між станціями метро «Лісова» та «Чернігівська» в Києві, а також на Броварському проспекті обмежать рух до кінця вересня. Комунальники розпочали середній ремонт. Планується заміна покриття. Люди обурені, бо не можуть доїхати з Києва до Броварів, адже біля зупинки маршруток і попуток перекрили половину проспекту. Ольга Маляренко, інформаційна агенція «Погляд». На зустріч холодному вітру. Жодні погодні умови не лякають веслувальників, які займаються у Вишгородській спортивній школі з водних видів спорту. Чому юнаки та дівчата обирають активний спосіб життя замість сидіння в гаджетах, дізнавалася Оксана Мусенко. На вулиці приблизно 10 градусів тепла, а вони в одних ковтинках. Володі такі умови тренування з академічного веслування лише додають наснаги. Літом – це тренування на воді, зимою – зал, в такій формі себе підтримую. Плюс
доволі цікаво. Його напарник Єгор також на позитиві. Колись в нього вдома в Донецькій області таких занять не було. Там не було такого виду спорту, я навіть не знав, але коли приїхав сюди, мені порадили цей вид спорту, я прийшов, мені дуже подобалося. Так. Тренер Олександр Тимошенко каже, веслувати потрібно в будь-яку погоду, адже дуже часто змагання не відміняють навіть у штормовий вітер. Звичайно, новачків ми в таку погоду зазвичай не випускаємо. Тому що вода холодна, якщо щось трапиться в воді, буде спортсмен, то це може погано чимось закінчитися. Не пасе задніх і молодший Гліб. Він уже підготував свій плавзасіб, жилет і вже прикріплює слайд – сидіння для спортсмена. Сьогодні сьогодні нам завдання два рази до річища. Це далеко? Не дуже. У Вишгородській спортивній школі з водних видів спорту діти займаються уже 30 років. Директорка Ганна Бортні каже, заняття ці корисні. Адже їх проводять із найкращими друзями дітей та підлітків – сонцем, повітрям і водою. Ми завжди на свіжому повітрі. Ми маємо вітамін D від нашого сонечка. Ми вміємо всі плавати, тому що ми водні види спорту. І в наших видах спорту працюють абсолютно всі м'язи, починаючи з м'яз самих маленьких пальчиків і закінчуючи мозком, тому що ми маємо думати, як нам вести. Не лише про перемоги, але й про користь для здоров'я кажуть самі вихованці. Тренер сказав приїхати, я приїхав. І я люблю греблю. Тут немає чіткого поганого. Зараз я тільки схожу на воду, закалююсь, тільки мені плюс. Погодні умови осені та зими стають на заваді водного спорту. Але це тимчасово, бо цих дітей та підлітків не потрібно змушувати їхати до школи, де можна з користю провести час. Оксана Мусенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Справжнє шоу на конях в Ірпені. Вершниці-каскадерки продемонстрували глядачам карколомні трюки їзди верхи. Вправи зі списами, бої з мечами, роз'їздка, джигітування – усе це побачили присутні на театралізованому святі. Коні, стріли, бої на мечах – такі середньовічні розваги проводять сьогодні на набережні озера в Ірпені. Безстрашні кіннотники та лучники створюють справжнє шоу для усіх охочих. Небезпечні трюки верхи на конях. В Ірпені біля озера в мікрорайоні СМУ безстрашні дівчата фехтували та джигітували. Іскусство джигітовки, такому каскадерське іскусство, взагалі-то древнє іскусство. Це наші предки коли-то їздили верхом на лошадях і в момент бою вони укривались за лошадь, як за живу щит. Вони могли стріляти з-під лошаді, вони могли іменно робити вид, що їх убили, притворитися. Лошадь повинна чітко винести з поля бою наїздника, спасти йому життя. Мистецтво джигітування починає вимирати на наших теренах. Більшість професіоналів створюють шоу за кордоном. В Україні таких майстрів залишились одиниці. Тож ірпінські ентузіасти вирішили продемонструвати молоді мистецтво джигітування, аби надихнути зайнятися видом спорту. Для деяких коней шоу виявилося дебютом. Спортсменки не очікували на таку кількість відвідувачів, адже на театралізоване дійство закриття літнього сезону зібралися глядачі зі всього Приірпіння. Дуже багато дійсно людей, і це навпаки аж так підбадьорює. І дуже сильно хочеться ще показувати, але не налажати. Дуже важливо, щоб люди хлопали і підтримували. Звісно, як я вже сказала, лошаді, їм дуже непривично в такій обстановці виступати. У нас є конюшня, це саме, які зараз виступають для вас, і ходять багато помічників серед цих звичайних людей. То хто десь підгоняє коня, хтось все зараз їм дає їсти, поки воно хтось тримає, поки і займаються, і передягаються наші артисти, так сказати. У шоу виступали 4 коні – Хайпур, Бігунок, Вест і Ульхір. Раніше вони мали складну долю. Хтось пережив голод, іншого хотіли списати на м'ясо через старість та проблеми зі здоров'ям. Тепер вони в надійних, турботливих руках. Говорю, якщо хтось захоче благое діло зробити, звичайно там спрашують, що вам треба? Я говорю, сіна. Сіна або гранули. Глядачі мали змогу не лише подивитися шоу, а й поспілкуватися з конями та навіть поїздити верхи. У такий спосіб долучились до давніх проукраїнських традицій та здорового способу життя. Мені дуже сподобалося, я бачила репетиції, у мене син займається, це наші знайомі. А так, дуже цікаво, вже жду, щоб ребенок мій так змог. Це було дуже гарно, по-перше, потім не на кожному кроці це зустрінеш.
і безкоштовно, ну круто. Ми займаємося на цих коней, побачити, що вони вміють, що вміють дівчата, це чудово. Коней кормили сьогодні? Так, дочка годує. Деякі прийшли не просто подивитись на шоу, а й зробити атмосферні фото. А карколомні трюки на конях вразили усіх присутніх. Дар'я Сафронова, Олексій Москаленко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Це була вся інформація на сьогодні. Більше новин на нашому сайті погляд.tv та сторінках у Фейсбуці і Ютуб-каналі. Ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе!